референдум може бути запланований тільки в тому випадку, якщо український парламент прийме відповідне рішення. Кабінет міністрів подав до Верховної Ради України законопроект про проведення консультативно-дорадчого референдуму або опитування, який був запланований на 25 травня. Але ні партія регіонів, ні комуністи не підтримали цю ідею. Вони, напевно, не хочуть чути народ. Ми готові до того, щоб люди прийшли на дільниці, щоб люди висловили свою позицію щодо територіальної цілісності України і щодо розширення повноважень для територіальних громад. Сподіваюсь, що на наступному пленарному тижні парламент повернеться до цього питання. Ми робимо все для того, щоб в Україні були проведені чесні і прозрачні вибори. Ми чудесно розуміємо, що в текущій ситуації крайне складно провести вибори, наприклад, в Слов'янську. Іменно поэтому ми обращаємося к тим, хто сьогодні знаходиться в Слов'янську. Немедленно здати оружие, освободить помещение, здаться властям. Те, кто не применяли оружие к мирным гражданам, и те, кто не совершали тяжелых преступлений, все будут амнистированы. Таким образом, мы обеспечим честный и прозрачный выбор. По остальной территории Украины процесс идет согласно плану, утвержденного Центральной избирательной комиссией. План России – это сорвать президентские выборы, чтобы в стране не было легитимно избранного президента. Но он будет.